да? Она притянула культуру, ту, что она работала уже в Европе. Раньше до неї тут коні розводилися вообще в бывшей Росії, як вона ж тоді територія Росії була, методом народної селекції, що Бог подасть, ну, кроме там Орлова. Вона принесла і поставила на конвейер, зробила. Ведь всі наработані селекційні вопроси на лошадях, їх потім на всі водства со временем перекинули. Свиноводство, животного, крупний рати, скот і так далі. Тобто всі наработки були зроблені. От вона почала для чого? З устроєння конних заводів. І був її перший указ в 65-му году о созданні конних заводів. На базі, в даному случае, у нас Старобельський уезд, Біловодська, Марківські Слободи туди вошли. І по її плану першим заводом при хуторі Даниловському, тут хутор був Даниловський, був начать построєний Деркульський конний завод. В 65-му почали, в 67-му відкрили. 63 кобили і 10 жеребців-производителів. На той період було. Конюшні були глинобітні під соломи, не зовсім хороші, в один по 5 днів згоріли. Поступає следующий указ. Строїть, дабы не горіли. Оце ту конюшню, що ми будемо дивитися, і построїв син, проєктував син, звісно, Жерарді, той, що строїв Санкт-Петербург. На всякий случай. А де набрали коней? Щоб так зразу 63-10. Що, 10 коней зразу, ладно, 63 кобили, ясно, де 10 коней взяли. Завозили, ставилися, починалися. Я думаю, купляли там, да. Разні періоди займалися, все було на коні. Государственні. Ну, як зараз автомобільні проблеми, купити хорошу, да? Так і так. Все ж було на коні. На конной тяге. Начиная от армии, от промышленности. Не, ну он про то, что говорит, что был не сортовые, а тут начали уже элиту делать. Подливать научные подходы и прочее. Я думаю, что это наша компания.